Колись він приїхав до Києва звичайним абітурієнтом театрального вузу, а сьогодні – керівник Національного художнього театру України. Про свій шлях до успіху сьогодні нам розкаже Станіслав Мойсеєв. Вітаю вас. Вітаю. Чому ви вирішили саме до Карпенка Кару вступити? Пам'ятаєте? Справа в тому, що моя мама актриса. І вона, так як наш рід походить з Харкова, то вона в свій час закінчила Харківський театральний інститут. Mm-hmm. І коли виникло питання, от куди їхати, чи в Харків, чи в Київ, вибір пав на Київ, в силу того, що з Києвом теж були пов'язані певні роки її дитинства. І ніколи не хотіли повернутися до Харкова, тільки Київ? Ні, ніколи. Батьки насправді потім дуже багато мандрували, їздили, тому не було. Але я, приїхавши до Києва, вже там, я був до цього, може, пару разів там, якомусь віці, я, приїхавши вступати, я відразу закохався в місто. Потім, після університету, ви відучилися і поїхали до Сум, так, в театр? Ні, я ще послужив трохи в лавах Совєтської армії після інституту. Такий дуже цікавий життєвий досвід. І після того я поїхав в Суми. Прояви керівництва вже тоді з'явилися якісь? У мене? Ні, я не думаю, що... Просто я прийшов в театр, і туди прийшла група молодих, тоді акторів, з якими я потім пройшов практично майже все життя. Я навіть не встигла побачити, який він. Просто всі сказали, боже, який гарненький, боже, який красивий. Ну і все. А потім уже ми роздивилися його, і у нас на тому курсі в училищі, де я була, був такий фан-клуб. Всі були закохані в Мойсеєва, ну, тобто це як обов'язкова програма була. А потім ще всі собі пообирали акторів. Ну, приміром, приїхав Олексій Вартинський, значить, Олексія були там троє закохані, там в Толі Чернніченко хтось, там Володю Галацина. Тобто ми всі так розподілилися, хто кого кохає. Але першим номером і таким обов'язковим це був Мойсеєв. Мені здавався, який, знаєш, рафінірований хлопчик, який вирішив я не знаю, на махровій українській сцені грати естетські вистави. Ось що воно мене просто лякало. Я розумів, що ні наш глядач, ні наше керівництво, звичайно, що цього не допустить. Ну що, Антон Антонович? Это скверно. Однако ж, если совсем ничего не даст есть, так есть хочется, как никогда еще не хотелось. Дайте мне 200 рублей, я сейчас же расплачусь, а хоть даже меньше. Ровно 200. Потім ми до Закарпатського театру пішли, правильно? Так, але вже потім я пропрацював там 4 сезони, здається, в Сумі. І міністерство тоді от запропонувало мені на вибір, я був дуже молодий режисер, мені було 28 років, от. І вони запропонували мені 2 театри на вибір – Луганський і от Закарпатський. Ну ви там, я читала, що ви підняли його просто на ноги, цей театр, так? Було ну, таке? Мені якось не скромно так казати, що я от там підняв. Ну, так і є. Але да, про це написано багато. Тоді взагалі був такий феномен західноукраїнських театрів, бо в 4 чи 5 театрах західних областей раптом з'явилися такі, майже водночас з'явилися такі якісь дуже активні, енергійні, достатньо молоді лідери. У мене була нормальна абсолютно ситуація, там трошки місцеві
письменники були незадоволені мною, тому що я не ставив їх п'єс поганих, от, вони трошки проти мене там бузілі. Але всередині театру у мене було домінуюче положення. Всі провідні, практично всі провідні актори були на моїй стороні, вони мене підтримували і так далі. Але все-таки, не дивлячись ні на що, я вирішив піти звідси. І це моє було рішення. Після того Закарпатський театр повернувся до того ж стану, в якому він і був. На жаль, це дуже швидко так відбувається чомусь. От будувати дуже складно. Складно, довго, болісно, да. А от щоб зруйнувати, то тут все дуже якось відбувається швидко. І мені дуже було це, ну, якось неприємно і образливо, ну не образливо, а я відчував навіть свою якусь провину в тому, що я от поїхав, а театр так швидко повернувся до якогось первісного свого стану. Якщо так буде з молодим театром? Я не хотів би про це думати, чесно кажучи. Я би дуже не хотів. Тому я дуже боюся цього. І це було однією з головних причин, чому я дуже внутрішнє, ну, драматично покидав молодий театр. Я не міг змиритися з цією думкою, що 15 років мого життя, мої кращі вистави, якби все це якось в один час, ну, не зникне, але ну, перейде в якийсь інший стан. Якраз була днями репетиція, і там світло було в залі. І я так подивилася, думаю, боже ти мій милий, от все по цеглинках, по ескізах, по всьому, це все розглядалося вдома, це все рахувалося, це все робилося так, як для себе, як ну так. Ну, я хочу, щоб у нього все вийшло там. Я хочу, щоб в нього вдалося. І я хочу, щоб його зрозуміли. Страшенно сумую з приводу того, що тут уже до пенсії лишилося тху, а він пішов, а я, перегравши майже з усіма київськими режисерами, знаю точно, що багато хто з них абсолютно не знають, що зі мною робити на сцені. Абсолютно. Тому, ну, життя показало. Не розумієш. А він знає. Він знає, що мені обрубати, що мені наростити, що спушити, випустити. І одним словом, якби не він, так нічого б не було. Не дуже добре ставляться до вашої нової посади, деяка, да, театральна еліта, звичайно. Це нормально. Успіх і заздрість завжди поряд ходять. От. Як думаєте, важко вам буде керувати колективом на початку? Національний театр імені Івана Франка – це дуже великий колектив. І з дуже складною і яскравою, і, ну, різноманітною історією. Тому там, безумовно, потрібні дуже такі виважені, спокійні дії. Спільну мову можна знайти з ким завгодно. Якщо це мова людей професійних, якщо це мова людей, які поважають один одного, які толерантні, то ми завжди з ними домовимося. Завжди. От. А ті, хто нічого не хоче змін, не хоче своєї власної трансформації. Бо людина, в якому віці вона не була, ми в цьому світі учні всі. От. А пихатість і, ну, відчуття своєї геніальності – це неприродні речі, як на мене. Станіслав Анатолійович, все-таки хочеться дізнатися, які у вас були стосунки з Богданом Сільвестровичем. Розкажіть. Так, як він хотів, щоб саме ви стали його наставником. Він так вважав. Я пручався, скільки міг. Але останню розмову я не міг пручатися. Це дуже важко пояснити людям, які дралися і їхали. І я знаю про це, що були в нього в лікарні, хотіли, щоб він назвав їх прізвище і так далі, і так далі. Це для мене неприйнятні речі. Я ніколи цього не робив і нічого не зробив для того, щоб стати художнім керівником. Я займався театром, я будував молодий театр, ставив вистави, займався студентами. Я хотів бути якнаймога чесніший в цих проявах.
Багато людей, які з ним, може, і не були в якихось дуже близьких стосунків, але зустрівшись з ним один раз чи два рази, їм здавалося, що саме з ним у нього є якась близькість. Це така якість абсолютно непересічної постаті. Ми вам залишили дуже такий великий слід в його душі, тому що чому він не попросив когось театру Франка, наприклад, стати керівником, а саме вам довірив? Я теж про це думав, бо насправді перша розмова і перша його от озвучена пропозиція стосовно театру Франка була півтора роки тому, коли він приїхав вже після операції. І я тоді сказав, що ні, я не хочу. Чому я маю займатися інтригами і якимись іншими речами замість того, щоб займатися справжніми. Як ви з цим боретесь, з цими театральними інтригами? Та я ще не борюся, нічого, що я борюся, я ще не встиг. Ну, я думаю, що все має пройти через якесь горнило очищення. Треба прагнути цього очищення внутрішнього, духовного, душевного. А це пов'язано все, воно все якби ґрунтується на тотальному понятті любові. Бо без любові нічого не виходить. Ну, як відомо, да, без любові не народжуються діти. А якщо чим сильніше це кохання, тим діти красивіші і талановитіші, і успішніші. От, на ненависті нічого не народжується. Ненависть лише руйнує. Це якісь дуже прості речі, які, мені здається, навіть мої студенти розуміють. Але не розуміють дорослі люди з регаліями і званнями. Оце мене дивує. Я взагалі не розумію, як могло так статися, що там якісь непорозуміння. Бо Моїсеєв такий, що в нього, ну, не можна не закохатися. Та їх там хуєва тучина, тобі скажу. Тільки 10 чоловік були проти. А всі балагані Дона Криставаля, всі 3 старил. Підняли ж свої ручки. Так само, як колись мордували курбасів і їжі з ним. Він вміє не звертати на це увагу. Або вміє, як чоловік, не видавати свої емоції. Якщо небо хоче, щоб я його зрозумів, нехай воно говорить ясніше. Чи не бажає сеньор командор завітати до мене на вечерю? А щодо репертуару взагалі, в цілому, хочете поновлювати, якісь вистави додавати? І взагалі друзів приведете своїх з молодого театру до театру Франка? Для мене запрошення актора на ту чи іншу роль завжди пов'язано з, власне кажучи, необхідністю. От є, да, береться якась п'єса, береться якийсь текст. Ми розуміємо, що, скажімо, в трупі цього театру немає певного виконавця тієї чи іншої ролі. Тоді цей актор може бути запрошений. З такої точки зору це все якби стає нормальним і органічним. Бо система совєтського театру, коли трупа формувалася не за принципом необхідності, а за принципом, от давайте ми позбираємо якихось акторів, хороших, там талановитих, неважливо, а потім будемо думати, що з ними робити. Ну, тоді були інші принципи формування, і бюджету, і фінансові речі. Це зовсім інший театр, інший світ, інша історія. Зараз інший світ. Тому і він потребує нових форм театру. Матеріал, який підбирався в нас, він все-таки відповідав реаліям, в яких перебуває там взагалі сьогоднішнє там суспільство, так? І провокував це суспільство на певну думку і ставив знак питання. Він же не топчеться по старим стежкам і старим граблям, розумієш? Шукає свої і знаходить. Якщо воно тут і тут у нього оправдано, так це не може не зачепити. Треба робити реформу театру. Форма повинна перевести всіх на рівноправні умови існування, тобто контрактна система формування творчих труп і колективів і так далі.
Це неприродно, коли зірки, на яких ходить глядач, актори, да, отримують таку ж саму зарплатню, як і люди, які або не представляють собою нічого, або вони відійшли від справ, ну, різні причини. Да? Вони не можуть отримувати однакову зарплату. Це нонсенс, це рудимент радянської системи. І тоді, насправді, в професію, в систему будуть приходити найбільш обдаровані, найбільш талановиті. Ті, які в конкурентній, нормальній конкурентній боротьбі завоювали собі це право. А для кіно дуже, і для театру в тому числі, дуже важливо створити умови, поле, де грають меценати. Щодо студентів, не тільки ваших, а взагалі в цілому. Зараз же театри в Україні, як і кіно, не в не самому кращому стані. Треба активно долучатися до тих процесів, да, висловлюватися, там, гуртуватися, да, громадські організації, там, студентські, да, висловлювати свою точку зору, бо і серед студентства є теж і ОТСники, і продюсери кіновиробництва, і так далі, які мають, ну, якби, на цей процес дивитися з іншої точки зору. Я не про акторів, бо у них інша робота, інше завдання. Бо іншого шляху немає. Ви як митець, звідки черпаєте натхнення? Режисура – професія така складна дуже, і не завжди є натхнення, але от внутрішня гармонізація – це те, що дає можливість зосередитися, да, зрозуміти, що у тебе всередині, чи там накопився зміст. Да? Угу. Бо якщо в тобі немає змісту, то ти нічого нікому не розкажеш. От, якщо в тебе пусто, ти нічого, і ніяка твоя професійність і фаховість, вони не допоможуть. Донечко, моя маленька, Кларисо, моя дитиночко, іди до мами. І гарно виглядаєш. Як ти виглядаєш? Зачіска хороша. Дай мамі адресу свого перекурю. Він не має бути моралітет, да? Він не має здавати там відповідь, але він має провокувати глядача сьогоднішнього на певну адекватну реакцію сьогоднішній ті чи іншій проблемі. Вистави – це такі діти. Діти повинні народжуватися в коханні. Тому вони стають талановитими, красивими, успішними. О, секрет успіху. Тільки любити і тільки віддавати. І не рахувати, що скільки я тобі, а скільки ти мені. І віддавати. Я думаю, що в гармонії все рівно треба, от в цьому балансі душі можна щось робити. Це речі, які дуже характерні для людей, які ну, сприймають мистецтво чи творення в мистецтві як спів птахів. Да? От, доки пташка співає, доки ця пісня льється, да? То от воно відбувається, а потім воно десь зникає, це джерело десь зникає. І потім стають професіоналами, да? І професіонал – це не обов'язково натхнення. Він глибока, інтелігентна людина, яка в своїй професії знає значно більше, ніж будь-хто з його оточуючих. Він знає прекрасно світло театральне, музику класно знає, живопис знає, сценографію знає. І, одним словом, якщо всі складові у нього досконалості, так як може говорити цього какашка, скажімо. Як ви ставитесь до акторів у своїх в театрі? Всі стосунки в театрі мають базуватися на професійній етиці, на взаємоповазі, на розумінні, що головним є
творчість, да, досягнення якихось вершин. Угу. А все решта є неважливим і непотрібним. Людина, яка любить артиста. Людина, яка довіряє артисту, коли бачить, що артист йде туди, куди він його направляє. І він може дозволити артисту бути архітектором тої ролі. Ніколи в наших стосунках в театрі він не випячував ось цю приналежність до родини. Я завжди граю в театрі тільки те, що я повинна грати. Якщо це може грати інша актриса, це грає інша актриса. І тут він настільки якби толерантно і гармонійно вибудував ці стосунки, щоб ні йому, ні мені, ніхто на це ніколи не поскаржився. Він оцінить, коли людина працює. Оце треба робити. Є якісь жертви? Яка ціна вашого успіху? Ой, та багато чи. Всі. Багато. Ну, сімейними стосунками, здоров'ям, не знаю, безсонними ночами, там, нервами, зіпсованими стосунками, ну всім, я не знаю, бо це ж тотальна річ, і треба якби займатися з розумінням того, що ти займаєшся лише цим, і це є зміст твого життя. Тоді це вже тебе наближає до успіху, вочевидь. Ну, треба ще бажано б трошки таланту, звичайно. Нещодавно приїздив на прем'єру «Любовні листи до Сталіна» Хуан Майорга. Це іспанський автор. П'єсу тут критики не зрозуміли, журналісти ще більше не зрозуміли. Хуан Майорга, який викладає в Мадридському університеті, який є філософом, який є і драматургом, і дуже знаною в Європі людиною, він сказав: «Я бачив 15 постановок цієї п'єси. Це найкраще». Ви вважаєте себе успішним? Успіх – це річ ефемерна насправді. І успішність для мене в мистецтві – це власне мистецтво. Чи ти спроможній його продукувати, чи ти спроможній робити щось нове, чи ти спроможній внутрішньо трансформуватися, чи ти залишаєшся в цьому житті, чи ти живеш на 30 років назад, в світі якого не існує. Оце для мене успіх. Якщо ти адекватний цьому, ти спроможний це продукувати. У мене є основна професія. Я можу бути кращим, гіршим режисером, але те, що я, ну, якби фаховий режисер, і я вмію, багато що вмію в театрі, це знаю я і знають критики і аналітики. Якби не він, у мене мого театру не відбулося б. Ну, грав би я досі Стецьків, би Афанасієв Іванович, можливо, а можливо і ні. Можливо б сказали, так ти старий відстой, побудь в сторонці, є помоложе, розумієш, і такою могло бути. А він же ж мене захопив цією своєю стихією, своєю естетикою, своїм уявленням про сучасний театр. Це ж не в один день, не в одну ніч відбулося, якось роками ж все. Це набувалося. І тому я точно знаю, що без нього мене б не було. Всі завжди були захоплені тим, ну, тією саме якось чоловічою такою складовою його характеру. Ніяких страждань, ніяких істерик, ніякої паніки, ні в якому разі. Все приймається дуже достойно. Ну, якщо дуже-дуже важкі якісь складні такі обставини життя, то вони сприймаються як даність звище і все. Добре, що ви побажаєте режисерам починаючим? Це дуже важливо. Навіть колись великий англійський режисер Пітер Брук сказав, ну, якби один з таких його настанов молодим режисером, він сказав: «Ніколи нікого не слухайте. Робіть так, як вам підказує ваша душа, ваше серце». Дякую вам за розмову, за поради ваші. Це насправді дуже-дуже цінна насправді розмова Нема була. За що. Це була програма «I Love Kyiv». З вами була Олена Мосюра та Станіслав Моїсеєв. Вчіться на успіхах інших.